Українського скелетоніста дискваліфікували з Олімпійських ігор. Зараз розгортається величезний скандал. Нібито МОК розглядає можливість повернення Владислава Гераскевича знову до участі у змагань. Чим все завершиться? І схоже, що Європа от на цьому прикладі знову ж таки продовжує ховати голову в пісок і підігравати проросійським наративам. В цей час українські оборонці продовжують робити своє. Одні із найбільших російських арсеналів зброї і боєприпасів були уражені українською ракетою «Фламінго». Основні події цього дня обговорюємо з Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, я вас вітаю. Пане Тарасе, от як ви оцінюєте дискваліфікацію українського спортсмена з Олімпійських ігор через шлем пам'яті? Про що це? Ні, це ж міжнародні організації, вони завжди такими, знаєте, хитруватими були. По суті, це громадська організація, давайте так, яка володіє правами володіння, проведення Олімпійських ігор, трансляції і так далі. ФІФА і МОК, вони завжди були, знаєте, такими інструментами, якими в тому числі активно маніпулювала Росія. Тому що коли от Росія часто говорить, що там спорт поза політикою, звичайно, що спорт не поза політикою, це брехня. І такі от авторитарні режими завжди мали такий вплив в таких організаціях, тому що, наприклад, через спортивні організації, Росія, наприклад, використовує в тому числі для просування своїх інтересів не тільки, наприклад, по спортивній лінії, а там, наприклад, для шпигунства, для просування якихось інших речей. Тому, звичайно, що у них там вплив є, тим більше, що давно вже перетворилися всі ці проведення, наприклад, Олімпійських ігор в спосіб відмивання величезних грошей. Тому, якщо ви уважно подивитесь, зараз частіше за все Олімпіади проводяться в країнах, які, знаєте, з такою сумнівною репутацією, але хочуть за рахунок, наприклад, проведення Олімпійських ігор продемонструвати, що у них все гаразд. Знаєте, тут аналогія завжди іде в 1936 рік, коли тоді в фашистській Німеччині проводились Олімпійські ігри. Так, це як такий був фасад нового режиму, начебто нічого не відбувається в цій країні. Так і тут. Тому, звичайно, що впливи є, або країн, які близькі до Росії, або теж мають сумнівну репутацію, що це створює відповідне тло, в тому числі ситуацію з нашим спортсменом. З одного боку є ось така історія з Міжнародним олімпійським комітетом, а з іншого боку є реакція низки країн, які виступають проти цієї дискваліфікації і зазначають, що це несправедливо. Все ж таки світ не мовчить, виходить. Дивіться, мовчить, не мовчить, то таке. Чи буде результат, чи зможуть вони вплинути на рішення МОК? Так, це окрема історія, тому що багато нас теж говорить, але дії чи вживають вони конкретних дій, наприклад, по лінії своїх МЗС, наприклад, для того, щоб якось просунути це питання чи натиснути, це інше питання. Тому подивимось результативність всіх цих закликів, як воно буде, тому що говорильні навколо України дуже багато в дійсності, але ми ж не завжди бачимо, що це не завжди приходить до конкретного результату. Ви знаєте, з того, що я дивлюся, то дійсно українця можуть повернути до змагань, і вже навіть є там попередні розмови про те, що дійсно МОК може скасувати своє рішення. Я думаю, що вони повністю не скасують. Я думаю, що вони висунуть якісь зустрічні вимоги, тому що, знаєте, це така логіка переговорного процесу. Якщо вони повністю скасують цю дискваліфікацію, значить вони були неправі. А логіка будь-якої бюрократичної організації в тому, що вони не будуть визнавати, що вони неправі. І тому я думаю, що вони все ж таки якісь умови будуть висувати нашому спортсмену. Зараз, знаєте, з огляду на те, як поводить себе Міжнародний олімпійський комітет, ви вже зачепили цю історію, і вона дуже-дуже близька до того, як все відбувалося в 1936 році на Олімпіаді, коли Гітлер фактично мав змогу, знаєте, провести таку інформаційну
пропаганду. Йому ніхто не перечив, ніхто не забороняв. Олімпійські ігри перетворилися на такий, ну, я не можу сказати якийсь фурор, ну, тобто можливість Гітлера проводити свої ось жахливі інформаційні меседжі. І якщо говорити про нинішню ситуацію, чому не вчить історія? Тому що все вже відбувалося 100 років тому, плюс-мінус 100 років. І в 40-му році вже Олімпіади ні зимової, ні літньої не було, тому що почалася війна. Ну, тому що гроші, компромат створить дива, що тут можна сказати. Ну, давайте, чого далеко ходити 36-й рік, а у проведенні зимової олімпіади в субтропічному кліматі в Сочі, це що таке було? І скільки грошей там розпиляли і те інше. Це ж теж фактично була демонстрація Путіним, що вони можуть це зробити, розпиляли купу грошей. Там ходили чутки, що підкуповувалося в тому числі цей комітет, щоб в Сочі провести. А це теж, ну, можна сказати, було такі паралелі, якщо проводити, що Росія здійснила агресію проти Грузії, тоді вже вона вже продемонструвала агресію, то тут теж такі прямі паралелі можна проводити вже безпосередньо з Росією. Так що нічого тут, на жаль, дивного немає, а так гроші не пахнуть, платять людям, і вони плювати хотіли на всякі там історії, що там було 100 років тому, і всякі цінності, які вони офіційно просувають. Ну, от, власне, знаєте, щойно новина прийшла, підтвердилися ваші слова. В МОК заявили, що Гераскевич може залишитися на Олімпійських іграх як акредитована особа, проте відсторонення від змагань залишається в силі. Ну, я ж сказав, що вони так от будуть. Вони не визнають, що вони не праві в даному випадку. А от і так воно буде. Ну, на жаль, такі побудовані на світ, що ці організації, в тому числі міжнародні, які покликані були обстоювати якісь цінності, в дійсності вони їх не обстоюють, вони їми маскуються, активно маніпулюють і, в принципі, виконують теж завдання тих, хто платить більше. От і все. Давайте поговоримо з вами про те, як в Кремлі відреагували на спроби Макрона і Мерца налагодити якийсь діалог. І Пєсков вийшов із заявою, де відверто посміявся над цими спробами, хоча раніше цей же Пєсков говорив про те, що можливість налагодження діалогу з Європою є. Макрон неодноразово говорив про те, що там ведуться якісь перемовини, ведуться технічні приготування і так далі. От чому в Кремлі зараз намагаються відсторонитися від Європи, від цих перемовин? Для них же це черговий дипломатичний шанс вийти з ось цього дипломатичного заслання. Чого? Вони не вважають їх серйозними людьми. Ну, бачать, що збіговість кому дозвонять, з якими можна робити все, що завгодно. Я пам'ятаю, як приїжджав тут Макрон з Мерцем навесні минулого року, 9 травня. Що там, хто там був ще? Стармер, по-моєму, був, і Туск, по-моєму, да? Тут кричали росіянам, буде ультиматум, ай-яй-яй. Це збиралася тоді четвірка коаліції рішучих. Да, коаліція. Да, ви добре підмітили. Ну і що далі? І що було росіянам, і що вони проігнорували? Росіяни ж не розуміють таку розмову. Якби флоти, наприклад, Німеччини та Франції зібралися і почали затримувати суда російські в Данській протоці, і ти говорила, давай тепер говорити, оце росіянам було б зрозуміло, що це серйозні люди. А так чого їм боятися? І далі, росіяни ніколи не вважали європейців рівними собі. Для них рівними є США, Китай і все інше. Ну, вони ж бачать, як Трамп теж, знаєте, з них мотузків є. А що європейці? Вони що, прокидаються, вони щось конкретно роблять? Ні. Навіть той Макрон з переляку там затримав той танкер один, а потім з переляку відпустив. Сказав, що у них, виявляється, законодавство достатньо, щоб їх зупиняти. Ну, хто з такими людьми буде розмовляти, тим більше росіяни? Росіяни виключно силу розуміють. Вони починають розмовляти після того, як їм серйозно дають по морді. І все.
Якби європейці замість того, щоб, знаєте, там кричати, що американці тиснуть на них на Гренландію, надіслали конкретно загони своїх офіційно солдат, які хоча б дронами воювали проти росіян, оце було б серйозно, в тому числі як для росіян, так і для американців. Так тоді б вони сказали: оце серйозні пацани зібралися. Вони не гріють повітря різними заявами. А так, чого він з ними буде розмовляти? Ну, він вказав в їхнє місце, що своєю політикою вони вважають, що вони ніхто і звати їх ніяк. Ну тут, в принципі, зрозуміти американців і росіян можна, не тому що європейці досі перебувають в якомусь, знаєте, в такому в режимі рожевого поні, начебто думають, що світ повернеться в інший стан. Ні, не в біса вже не повернеться. Також Пісков, який сьогодні вийшов з низкою заяв, сказав, що дійсно відбудуться переговори в Сполучених Штатах, української сторони, російської, ну і, звичайно, що за участі представників США. Я просто не зовсім розумію, уже ж поговорили в Абу-Дабі раз, другий, в Туреччині говорили рік тому, зараз знову в Сполучені Штати. Від зміни локації, чи змінюється напрямок переговорів? Ні, не змінюється, тому що росіяни хочуть, щоб Україна вийшла з Донбасу, Україна виходити з Донбасу не збирається. Ну, це принципове питання. От. А далі, ну, знаєте, я це порівнюю з п'єсою. Ну, давайте так, знаєте, от уявіть собі шоу якесь, так? Взяли, найняли акторів, розпиляли гроші на бюджет. Ну, треба догравати цю п'єсу. Вітка вже не може визнати, що він туфту підсунув Трампу, так? З цими так званими переговорами. А Трамп не може визнати, що Вітков йому туфту приніс. Тому що і не в дуже приємному світлі тут виглядає конкретно Трамп, що в це повірив. Ну, от актори дограють свою п'єсу. Українці їздять, ну, тому що Трамп пригрозив, що якщо не будуть обговорювати це мирну угоду, то будуть якісь наслідки. Ну, українці вирішили не випробувати долю і їздять і, ну, сказали свою позицію. От і все. Випробовувати долю в нашому випадку, що це означає? Тому що ми зараз бачимо, що підтримка від тих же Сполучених Штатів, вона зменшилася значно. Ми отримуємо те, що закуповують зараз НАТО за програмою Pearl, але це не ті об'єми, які, там, скажімо, ми отримували навіть ще за Байдена, як би того Байдена не критикували. От про що? Про розвіддані тут іде мова? Ні, це неправда. Це залишилось на одному рівні. Я читав ту замітку про те, що ви цитуєте. Там сказали, в принципі, обсяги не помінялися. Тільки кишені помінялися. Американці сказали, що не будуть платити. Платять європейці. От і все. Нам же не байдуже, звідки знаходяться гроші. Це раз. Що можуть ще зробити? Ну, можуть якісь за великим рахунком. Американці, коли дуже хочуть, вони дуже багато можуть зробити. Але, звичайно, що важелів тиску на Україну стало значно менше, до речі, через те, що вони припинили нас фінансувати з бюджету. Тепер це не допомога, це виконання контрактів приватних компаній. Спробуй там приватним компаніям сказати, що вони не будуть заробляти гроші. Я думаю, що в Білому домі буде дуже серйозна розмова з кимось. Дуже неприємно. Тому, в будь-якому разі краще, знаєте, зайвий раз не ризикувати. Тим більше, що час працює на нас рівно в цьому випадку. А чи відрізняється Байден від Трампа? Ну, Трамп забирає взагалі фактор існування Росії – це експорт нафти. Це є найстрашніші санкції для росіян, що у них забирають взагалі експорт. І це веде Росію просто до катастрофи. Тому що Байдену не цікаво було це. У нього була зелена енергетика, він тримав високі ціни на нафту. І конкретна адміністрація Байдена нам влаштовувала істерики, коли СБУшники почали бити по НПЗ. Є чіткі заяви, є чітка позиція. Це було на початку минулого року. Тому що Байдену потрібна була російська нафта. Вони в дійсності сприяли тому, щоб росіяни далі воювали. Трампу російська нафта не потрібна, і він, в принципі, не робить жодного зауваження щодо ударів по НПЗ. Дивіться, рознесли черговий МПЗ СБУшники, так? За весь цей час атак, півроку, скільки відтривають атаки, жодного зауваження щодо того, що ми б'ємо по танкерах і б'ємо по нафтогазових потужностях Росії взагалі немає. Ну, бийте. Ваші ракети бийте куди завгодно, от і все.
Знаєте, ось Fox News заявляє, що Трамп змушує Путіна до миру через союзників Росії. Зокрема, мова йде про те, що Сполучені Штати вже вивели Венесуелу із гри і тепер сконцентрувалися на уповільненні впливу Ірану, який постачає можливі ударні безпілотники та інше озброєння. Ви так бачите цю ситуацію, що Трамп дійсно ослабляє Росію через союзників? Ні, ситуація трохи не так виглядає. Дивіться, вся політика Трампа, якщо уважно дивитися, це атака в першу чергу на Китай. Скрізь Китай, дивіться, скрізь проходить Китай. Але як був розподіл ролей в цьому світі? Чому по дорозі вони ще ламають кістки Росії? Тому що Китай забезпечував в цих країнах, як наприклад, в Венесуелі, Китай забезпечував, наприклад, кредитування, так? А силову підтримку здійснювала Росія. Ну, там вони в тому числі нафту продавали, трохи інвестували туди і так далі. Коли американці ламають кістки китайцям, вони паралельно ламають кістки і росіянам, тому що вони теж там знаходяться. Ну от зараз дотискають Кубу. Куба теж використовувалася Китаєм та росіянами в якості такого плацдарму проти американців. Зараз викинуть ще з Куби. З Іраном теж ситуація приблизно така, тільки там ще цікавіше. Іран фактично всю свою нафту постачає в Китай, а силову підтримку в тому числі надає, наприклад, Росія. І якщо вони забирають зараз Іран, ну це катастрофічно матиме наслідки для росіян, тому що Іран виходить з-під санкцій. Це означає, що і Китаю тепер не все так буде неможливості брати за по занижених цінах нафту та енергоносії. І росіян взагалі викидають з Ірану, тому що вони не можуть взагалі тепер маніпулювати цінами на Близькому Сході. Вони завжди дестабілізували Близький Схід, щоб зростали ціни на нафту. А тепер їм кінець буде, тим більше в Ірані і нафти побільше буде, і, до речі, газу більше, ніж в Росії, легше видобувати. Так що це паралельні процеси йдуть, і у росіян тут виходу взагалі ніякого немає. Тому що американцям, за великим рахунком, російська нафта взагалі не потрібна. Цим американцям, цієї адміністрації. Вони викинули їх зараз з Америки, забрали у Лукойла ці активи. Лукойл вже побіг до уряду Росії просити по допомогу. І це ламає взагалі, зараз Індію дотискають. А як Індію дотискають? Взяли під контроль нафту в Венесуелі, сказали китайцям, що вам з цієї нафти буде великий душистий кукіш з маслом. Так, і тепер ця нафта буде текти в правильному напрямку в Індію. От і все. Трамп нещодавно з'явилася інформація про те, що нібито Трамп поставив дедлайн для України і також тисне на нас з приводу підписання мирних домовленостей із Росією, нібито мова йде про травень цього року. Що вам відомо про цей тиск? Наскільки це інформація, яка може бути дійсністю? Ну і чому в такому випадку Трамп настільки поспішає? Причина у виборах? Я вважаю, що це російські вкиди. Що ніхто нікуди нічого провести неможливо вибори в такий короткий строк. Україна до цього заявила, що вибори можливі тільки якщо ви забезпечите безпеку. Так, 2 місяці, як і щодо референдуму. В Україні щодо цієї думки вже є негативна реакція опозиції. Так, наприклад, Порошенко проти виступив цього, як тільки з'явилася ця інформація. До цього, це за місяць до цього. Юлія Тимошенко категорично проти, сказала, що це неможливо забезпечити під час війни безпеку для виборів і утискує права військовослужбовців як право висування на цих виборах, як і право голосування. І тому це, я вважаю, що це вкиди росіян для того, щоб натиснути на Україну, тому що їм Україна муляє, вони хочуть довести дестабілізацію в нашій державі. Щоб ми тут, знаєте, морди один одному били, замість того, щоб організовувати організований спротив для росіян. От і все. Я вважаю, що це такі вкиди. Провести вибори легітимно неможливо в такі строки. Це просто маячня. Тому що я людина, яка бачила вибори зсередини, скажу, що це неможливо легітимні вибори провести за 3 місяці, той стану, який є, тим більше під час війни. Саме тому, в принципі, президент вже це спростував.
спростував, сказав, що зупинка, забезпечте нам неприпинення вогню, а це мається на увазі пас Дональду Фредовичу. Так що, забезпечте нам перерву не 2 місяці, і буде вам свята демократії. Немає, так чого ви нам мозок компостуєте? Так, ви розумієте, тут же ще питання в тому, що провести ці вибори от в тому контексті, в якому ви зараз розповіли, це виходить з порушенням прав людини-громадянина. І, відповідно, Росія схиляє нас до того, що відбувається на Росії на кожних виборах, тобто до нелегітимних фактично виборів. І у нас зараз немає причини проводити ці вибори, окрім як тиск той, який здійснює, зокрема, і Росія через Сполучені Штати. Говорячи про те, що от в Росії є така позиція, ми не будемо домовлятися з Зеленським, тому що він нібито нелегітимний. Тобто вони, коли використовують всі свої аргументи, приходять до того, що домовлятися немає причин, тому що нелегітимна влада. От зрештою, тоді навіщо взагалі зараз будь-які перемовини, якщо все завершується тим, що підписувати з українською владою Росія нічого не збирається? Тому що росіяни використовують перемовини не для того, щоб домовитись. Вони використовують, щоб просунути свій порядок денний. Як і вибори. І що думаєте, питання легітимності, нелегітимності Зеленського? Ні. Вони хочуть хаос в Україні. От і все. Їм будь-який президент український взагалі не подобається, як Україна. Тому це все ширма для того, щоб просувати дестабілізацію нашої країни. Зламати Україну на фронті не виходить. Удари під час морозів ні до чого не призвели. Вони сподівалися, що всі зараз українці кинуться зносити українську владу, вимагати йти на капітулянські вимоги Путіна. А цього не відбувається. І тому вони будуть різні способи говорити. То їм це не подобається, то їм щось не подобається. Це таке, знаєте, будуть додобувати до будь-чого. Якщо не Зеленський, то інший президент. Попередню владу вони теж вважали нелегітимним. У них легітимний є тільки Янукович в їхньому розумінні і так далі. Тому тут не слід звертати увагу, що вони говорять. Вони використовують будь-які переговори для того, щоб протиснути свій порядок денний, не дати можливість себе звинуватити, в першу чергу, з боку Сполучених Штатів Америки, що вони не хочуть війни. Точніше, не хочуть мирних переговорів. А так, навіщо це було? Так я вам сказав, що це була остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. Тому що до цього з американцями про що домовились? Зупинка по лінії розмежування. Це, до речі, з Рубіо прозвучало спочатку. І це була така лінія навіть влітку, що була погоджена. І з європейцями в тому числі. Тут вискакує цей такий чортик з табакерки пан Вітков і починає розповідати, що вони про щось з росіянами домовилися. Нічого вони не домовилися. Те, що говорить Дмитрієв, це те саме, тільки більш м'які формулювання, такі початкові формулювання, які говорить Путін. От і все. Ви знаєте, от у мене складається таке враження, що росіяни, вони ж не нас вивчають, і вони не про нас думають, вони не розуміють, як мислить там українець середньостатистичний. Вони говорять про удар по енергетиці і нібито, що українці мали би вийти на протести, як про себе. Тобто, якби росіяни зараз залишилися без світла, тепла і води, можливо, їх би справді це вивело на протести. Як ви бачите, чи не є це підказкою для нас? Ні, в будь-якому разі нам потрібна дестабілізація в першу чергу Москви. Ні, протести вони не вийдуть, але наприклад, якщо Україні вдасться, наприклад, цієї зимою добити, наприклад, гарний блекаут в Москві, це може викликати іншу реакцію. А давайте побіжимо грабувати Рубльовку, наприклад. Це цікавіше з точки зору багатьох росіян. Було б там мігрантів, які вони особливо пресують в Москві, і багато чого іншого. Тому ми так повинні це розглядати. Чи будуть вони протестувати? Вийдуть проти мерів, проти губернаторів. Оці будуть напружуватись, тому що до них та ближче. До Путіна поки що страшно бунтувати, а комусь по морді на місцях надавати, оце зовсім інша історія. Але те, що за великим рахунком, звичайно, що Путіну байдуже, як там мерзне Білгород, Мурманськ і так далі. Вони оберігають в першу чергу столицю, тому що розуміють, що все починається з столиці. А в принципі, якщо дивитися на аварії, які продовжуються по території Росії, в Московській області вже багато чого цікавого відбувається. А що допоможе грабунок Рубльовки?
Чим допоможе? Кому? Ну, от ви говорите, Нам? так. Ну, нам це дестабілізація, 17-й рік. Нам потрібна гарна громадянська війна. Угу. Нам потрібно, щоб вони один одного там гарно повбивали. А Типу як українці будуть... розкуркулення? Ну, звичайно, це ж нам. А ми будемо, звичайно, допомагати, знаєте, вболівати за всі команди. Нам же цікава дестабілізація Росії. Нам же цікаво 17-й рік там. Нас взагалі не цікаве існування цієї країни. І тому це може стати тригером достатньо гарним. Тут питання в тому, чи є технічні засоби це робити вже зараз. Але от Москва це серйозно, тому що ви розуміли, Москва це ж ви розуміли навіть як побудована залізниця навіть в Росії. Там фактично вся залізниця побудована, що треба, якщо ти кудись їдеш, треба спочатку їхати в Москву, а потім в інше місто, наприклад, в інший кінець Росії. Там немає фактично прямого сполучення, тому що Росія – це дуже централізована країна. Як і аеропорти працюють, треба пересаджуватись в Москві. Як упевнений банківська система, це не така децентралізована країна, як у нас, знаєте, наприклад, як Україна, наприклад. Київ, так, це столиця, але, знаєте, є там міста та мільйонники, які теж не вважають себе гіршим за Київ, наприклад, да? Тому що то зовсім по-іншому країна побудована. Параліч Москви в багатьох випадках багато чого міг би спричинити параліч самої країни. Тому що так країна побудована. Якщо ти столицю хитаєш, то хитається вся Росія фактично. І росіяни про це знають. В першу чергу російська влада. Угу. Ви знаєте, цікава насправді думка, тому що вони ж постійно про центр прийняття рішень тут говорять, про те, що потрібно розхитувати Київ, і насправді вони зараз однією з основних цілей взяли собі Київ. Але хочеться з вами ще поговорити на завершення нашої розмови про те, що росіяни зараз розкручують історію з черговим весняним наступом. От що не сезон, у них наступ весняний, зимовий, літній, там ще якийсь. І от знову історія з наступом. Як ви бачите, чи є у росіян чим посилюватися? І якщо буде цей наступ, то чим він відрізнятиметься від того наступу на фронті, який вже зараз є на різних напрямках? Тобто вони ж не зупиняються, це ж не те, що у нас якесь припинення вогню було, а тут вони раптом наступ приготували. Це ж постійно ж демонстрація сили. В чому сильні росіяни? Це в проведенні спецоперацій та блефів. І вони постійно ж всім показують, що начебто вони готові воювати вічно. Це брехня, тому що все ж таки сама політика американців, нинішньої адміністрації призвела до того, що їх просто витісняють з нафтових ринків їх традиційних. А тут навіть грошей, то виникне питання, чи буде достатньо грошей, щоб фінансувати війну в такому обсязі. Чи буде достатньо грошей, щоб купувати цих людей, які повинні йти воювати, і багато чого іншого. І тому, звичайно, вони будуть говорити, що вони готові воювати вічно. Це намагання лякати Європу і лякати і США, і демонструвати силу Сполученим Штатам Америки. І, звичайно, для Китаю, так, що начебто у них є ще потенціал робити отакі речі. Але подивимося, як воно буде насправді являтися. Далі тут тільки військові повинні оцінювати, чи є у них такі можливості. Пане Тарасе, я вдячна вам за цю розмову. Наших глядачів попрошу, будь ласка, поставте лайк, звичайно, цьому відео, для того, аби нас побачили якомога більша кількість людей. І напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Пишіть свої думки стосовно цієї розмови. Я дуже вдячна за будь-яку активність. І, звичайно, що підписуйтеся на наші канали, на канал Тараса Загороднього. Дякую всім. Тарас Загородній, політолог, був гостем цього стріму. Дякую, до побачення.